Слава Ісусу Христу! Ви дивитеся «Живе телебачення». Це медіа Української греко-католицької церкви. В ефірі «Добра розмова» і ми знову шукаємо шляхів зцілення ран війни. Веде «Добру розмову» Галина Бабій. Наша гостя сьогодні пані Люба Іванюк, координаторка спільноти «Матері у молитві» в Патріаршому соборі Воскресіння Христова Української греко-католицької церкви в місті Києві. Я вітаю вас у нашій студії, пані Любо. Взаємно. І оскільки я вже сказала, що ви є координаторкою такої важливої спільноти «Матері у молитві», тож нагадаю нашим слухачам, що молитва загалом є зціленням ран війни. І не тільки ран війни, будь-яких ран, і зцілення людини за будь-яких обставин. А найсильнішою молитвою люди вважають це якраз материнську молитву, молитву за дітей. Насправді, наскільки це так, і як давно ваша спільнота молиться в Патріаршому соборі? Знаєте, що так, відносно можна, звичайно, сказати, але вже це вже такий стиль життя, і я не раз задумувалася. Я без цього не можу. Не раз чула, чого ти не поїхала, як багато виїхали з України? Коли а я не уявляю, що прийде неділя, і я в соборі не буду, і не буду бачити матерів своїх, за якими ми молимося вже 20 років. Вже минулого року, 23-го, ми 20-ліття відзначили. Так. І вже в Києві це ж не тільки у нас вже в соборі, а вже з 10 районів 7 вже є спільноти. І ми спілкуємося, зустрічаємося. Так що, і відчуваємо, звичайно, що відчуваємо, що молитва підтримує. І нам не раз ми чули, що ваша молитва допомогла. Ви сказали, що 20 років вже спільнота молиться, але, напевно, з настанням війни у 2014-му, а тим паче у 2022-му, коли вона стала повномасштабною, ця молитва трохи змінилася. Або й не змінилася, не знаю. Розкажіть, чи щось змінилося у ваших зустрічах? Скажу вам, змінилося в душі, в кожної мами. У мене нема сина, от ви чуєте, а я не можу спокійно говорити, і ми так всі. Така була паніка, так було дуже важко за тих наших хлопців, які напередові сини українські і дівчата. І ця молитва стала такою раною в душі. Я думаю, не знаю, вона чи глибша, чи отака, от сльозами весь час і постійно. Угу. Тому що раніше ми так якби, теж молилися, але якось воно не так було. А зараз бачите самі по мені. Дуже важко. А чи є в спільноті матері, сини чи доньки, синів, яких так, якраз якось на фронті? Синів немає, а от є, що племінники, там от сестри, син, там є син, але от знайомої, от моєї, що ми, але багато такі, що ми молимося за них весь час. Та за всіх, дітей українських, котрі взяли до рук зброю. Так. Ви молитеся. Скільки вас жінок, які приходять щонеділі, і кожного понеділка? Я хочу ще таке уточнити, так. Вибачте. Щоб люди, хто от нас чує перший раз, що от ми спільнота, це ми молимося не тільки за своїх дітей. Ми з самого початку за дітей України, за дітей нашої парафії, за дітей нашого от собору, які приходять, і за дітей України, які розкидані по світу зараз, вони теж терплять. Багато знаємо, які б дуже хотілися вернутися зараз сюди, але з різних причин не можуть. І, от так. Так що за всіх дітей. Ми за всіх, і за дітей-сиріт, за яких нема кому молитися. Тому я собі так весь час, дуже рідко пропускаю, по встану, може, там, коли прихворію раз на рік чи десь поїду. Але думаю, якщо от я не прийду, і ще хтось не прийде, а хто за сиріт помолиться? Ми там вдома за своїх більше думаємо весь час. Може, ми вже і за сирі вдома молитися, але ця спільна молитва, вона сильніша. Щопонеділка о 18:30 ви збираєтесь? Ні, це було колись у нас так. Так, зараз, змінилося так, бо багато виїхали. Є такі, що живуть далі і працюють. І вже зараз оці тривоги, це все, можна не доїхати. І ми в неділю після на 9-ту літургія у нас. І після цієї літургії, десь біля 11-ї, ми збираємося в соборі. Як довго ви молитеся? Ще на питання, скільки нас? Так. Нас було завжди десь до 20. От у нас є такий молитовничок наш. Ви можете оцю камеру показати, так. І тут, рекомендація 8, не дуже так більше, можна і менше. Навіть якщо і 2, то це теж
тому що так Ісус сказав, де двоє або троє, там я серед вас. І у нас було, так і зараз ми є, ті, що і в Ірландії, і в Австрії, і в Німеччині, по різних країнах, але ми в групі і ми спілкуємося. Як тільки ми, от молитву зараз я розкажу, які там у нас бувають, і кожну неділю, то ми туди вже скидаємо інформацію, і ми все рівно йдемо разом. За кого молитися, а тут ми, десь, буває 10, буває 12. Тобто рідше. До вас доєднуються ще онлайн люди, щоб молитися? Як ми, був час, що ми онлайн молилися. Угу. Так, отець Андрій, і, тому що не могли тут зустрічатися. Теж було на початку війни. Гаразд. Оці жінки, котрі розкидані по світу, і діти, котрі розкидані по світу, вони пишуть вам свої імена, пишуть вам свої потреби. Ні, просять ми за всіх. Ми можемо не знати імена. Тобто але імен ви не називаєте? Так, як і синів наших українських, які зараз на війні. Uh-huh. Одне раз було, почалася війна, знаєте, я ще так близько не знала, а потім мій далекий родич попав в лікарню. Я прийшла, кажу, Андрійку, і руку цілую. А він ще трошки так образився, не треба. Я кажу, от я вже тепер знаю, за кого я молилася. І так не раз буває, що чужий там. Були такі багато випадків, що ти вже розумієш, за кого ти молився. Навіть таких, що життя віддали, ми молимося і за них, і я згадуйте. Бачила їх уже по тому, що їх немає. Чи були у вас випадки, коли вам дякували за ці молитви? Так, так було, були. Ну, були не раз. Навіть от саме перше, пам'ятаєте, з Криму був Володимир Балух, я вже забула. Так, так. І, в полоні. Це, до речі, племінник нашої сестри, що в спільноті ми разом молимося. Чоловіка, рідного брата, син. І він дуже, він страдав. По-перше, в Криму він такий був, ну, активіст, українець. І потім він в Росії був. Ми дуже сильно за нього молилися. Ми так, тому що ми знали все, як і що. І він повернувся сюди. Це було дуже велике диво, тому що він, ну, є такі, що мовчазні, а він ще й такий трошки провокатор, розумієте? І ми думали, що все, що він не виживе. Повернувся. А потім ще й тут було таке, з ним трапилося горе, що на нього напали і так, проламали йому череп. Пам'ятаємо. Ми теж молилися. Він теж був дуже хворий. І... Ну, слава Богу, віримо, що це наші молитви його вивели. Якщо ви вже показали цей збірничок, чи є тут якісь спеціальні молитви, чи це молитви, які знають всі християни? Є тут спеціальна половина. Половина оці традиційні, що ми молимося завжди, а половина тут складені спеціально для наших спільнот. Угу. А є ще такі, що ми самі собі взяли. За священників наших обов'язково молимося, за ненароджених дітей, яких багато знищується, які і тут і за лікарів, які теж відповідають за батьків, які щоб можуть народити дитину. Половина тут, рахуйте, спеціальні наші, якби специфічні наші молитви. Ви сказали за батьків, які не можуть народити дитину. Які зараз, може, роздумують народжувати чи ні? Вона вже є зачата. От є загроза. Угу. Ми молимося за таких теж. А за таких, котрі не мають, і молитва ваша допомагає. Розкажіть про це. Це я дуже важливо. Це знову. Окремі приклади, які є, ну, можливо, наочними більше, ніж будь-які інші розповіді. Ну, я не знаю, це так, не хочу називати імена, але імена було не таке. Треба. Ми молилися ще в дерев'яній церкві. Це ще собор тільки, ну, починався. І в нас такий був отець Олег, він зараз за границею, Шепетяк. В нього довго теж не було дітей. І отець Тарас, він зараз в Вишгороді. Ну, так я так буду, говорю, ну, але ж як є, це було наше таке перше. І ми не питаючи, самі собі молилися, щоб в них були діти. А може вони не хочуть, а може там, розумієте, от такі ми були якісь... І потім скорий час, і в них бачите. І Господь Бог дав дітей. Так. І це дуже-дуже важливо. Народження нових українців – це наш порятунок у світі. Ми повинні відновити ті жертви, які ми зараз приносимо задля нашої свободи, задля нашої державності. Ми повинні відновитися в кількості своїй навіть, тому що ми маємо відбудувати свою країну. І діти мають народжуватися. І задля цього і моляться також спільнота матерів молитві, координаторкою якої
є пані Люба Іванюк, наша сьогоднішня гостя. Чи об'єднуєтеся ви з такими ж спільнотами в Києві в спільних молитвах, чи, можливо, у світі? Якщо ви кажете, що спільноти організовуються вже в різних парафіях, то чи робите ви спільні молитви такі? Так, я відповім, але хочу ще додати спочатку трошки до попереднього теми нашої. Будь ласка. Трошки. Вибачте, що так. Бо мушу це сказати, бо я сама вже, от я тут в Києві працювала, у мене робота була, що я ходила багато по Києву. І мене боліло всередині, що Україна все якби помирає, розумієте? Думаю, це вже неможливо відродити. Ні, мова вже там десь одиниці ти чуєш, ну і взагалі все. І коли я прийшла, коли тоді почалася революція, в 14-му чи? Та й в 14-му, а подивіться зараз. Я собі не раз уже думала, та ми не раз між собою, чи ми могли подумати, що в нас такі герої є? На весь світ герої, що його віками їх будуть згадувати. А я думала, що вже нема таких українців. Ну, хто вже так може стояти, як? Ну, от таке. Я не могла це, от, тому що дійсно це мене так якось дуже... До речі, дуже так... і мова так само. У мене теж були моменти відчаю і в 90-х роках, і в нульових, коли здавалося, що навколо вже всі забули мову українську. Зараз... Щоправда, ціною великих жертв люди починають повертатися до мови своїх предків, і діти говорять, і молодь говорить, і політики говорять. Тобто ми розуміємо, що якщо стається щось таке, що нам здається жахливим, то десь не допрацьовуємо ми самі. Чи ні, пані Люба? Я думаю, що так. Так. Це, звичайно, що це так. Кожній людині треба... Ми просто легко важимо іноді, і дуже... Дуже живемо так, знаєте, ніби треба берегти кожну хвилинку, кожну і задумуватися, ну чогось нам Бог дав, раз за неї вбивають, значить це не дурниця, за неї вбивають, вбивали, молоденькі хлопчики гинули на Донбасі спочатку. Ну і зараз гинуть, на жаль. Так. Я хочу вас запитати про вашого духівника, отця Андрія Гаха. Я на друге не відповіла, вибачте, бо ми вже трошки збилися. Я так коротко скажу. Ну нічого, у нас немає... сьогодні емоційна розмова, але це дуже добре. Ми щирі у своїх розмовах. Ми не можемо спокійно. Ну, на друге відповім. Так, коротко, будь ласка. Дуже. В нас немає, щоб ми з кимось за границі спілкувалися. От немає, так? Там, спільнотами. Англійцями, з німцями немає. Але тут ми, дивіться, такий нюанс ще є. От як наш собор, тут може людина приїхати з любої точки планети, і вона, як ми приймаємо як вдома. І так от я відчула в нас. І вже за скільки років бувало, що нас там 8, а бувало і 2. Роз'їхалися і все. Але молитва постійно тривала. Але хочу сказати, що приїдуть там, хто з Донецька є там, хто, наприклад, з Тернопільщини, хто з Львівщини, вони до нас приходять і ми молимося разом. Вони ніби як не можуть бути зараз своїми, але вони можуть приїхати сюди і тут вони теж буде. Вони потрапляють в родину. Так. Вони потрапляють в родину. І ще ми в з'їзди були, ми збиралися до війни багато, до ковіду. А тепер недавно, 12 жовтня, була наша проща до Зарваниці, матерів молитві. І я думала, що війна, не всі працюють зараз, коштів немає. У нас було дуже багато. У нас була та вся площа, була зайнята. Mm-hmm. А тепер в кінці жовтня, 22-23, це була така проща, це молитовна була, це молитви. А тут вже буде більше такими, щоб поспілкуватися. До Львова нас запрошують, координатор Львівщини. Mm-hmm. Коли ви маєте поїхати? 22 жовтня, листопада. Вибачте, mm-hmm. так. Mm-hmm. Я хотіла вас спитати про таку річ. Чи були у вас в спільноті моменти, коли спеціально хтось приходив, чи батьки, чи рідні, і казали, моліться за оцю дитину, дуже багато, вона в скрутних обставинах? Сюди приїжджають, ну так склалося вже в Київ на лікування, там з периферії. І дуже багато матерів і приходили, і нам дякували. Приходили з нами, молилися, а коли не могли, ми там якийсь тривалий час молилися за тих дітей. Так, було багато. І дорослих.
Зараз є велика категорія, така чисельна категорія матерів, це матері, які втратили своїх дітей на фронті, в полоні. Чи ці матері приходять до вас або звертаються до вас за допомогою духовною? Ні. Ну, ми самі за них молимося. Самі. За матерів чи за дітей? І за матерів, і за дітей. У нас є така, ви спитали, специфічні молитви. От у нас є, постійно йде дев'ятниці до Матері Божої неустанної помочі. Починаючи з проводу нашої церкви, Блаженніший Святослав і так далі. І тоді одна за одну, тому що духовна підтримка нам потрібна всім. Закінчили дев'ятницю за одну, за другу. Кому треба зараз терміново, там, то ми зразу. І тут же, от сьогодні ми почали, допустимо, наприклад, за воїнів, які зараз на передовій, бо дуже складна ситуація, дуже складна особливо. І ми за всіх, хто зараз там. І так само ми весь час, ну ми вже за скільки років, спочатку, ще з 14-го року були такі хлопці, що поранені, ми ходили в лікарні тут. І вони лежали важкі дуже. І тепер є і молимося самі, ми самі шукаємо. А от щоб прийшла колись мама до нас, я не пам'ятаю. Такого. Ну, вона якби прийшла, вона б стала з вами молитися, мені здається. Звичайно, не просто би просила. Діти викрадені. Ми знаємо, скільки Росія викрадала зараз українських дітей. Діти викрадені з інтернатів, вони і так жили в скрутних обставинах. Діти, які стали сиротами внаслідок війни, і вони живуть в сиротинцях. Звичайно, держава зараз говорить, що сиротинці мають зникнути у нас, діти мають жити в родинах. Чи за цих дітей ви молитесь? Звичайно, звичайно. За дітей сиріт, покалічених війною, і за дітей полонених, оцих, що зараз що втратили батьків, і є, що батьки загинули, а діти залишилися. Так, ми весь час за них молимося. І за цих полонених, і дорослих, от що за Азовсталі. Вони теж чиї діти? Ми тоді діти? Посилено, ми так молилися, та й зараз продовжуємо. І дуже, Боже, дякую, потім дякуємо, що Бог вислуховує і повертається все-таки з полону. Угу. Ну, ці діточки – це особливий біль, звичайно, молимося за них. Капелани. Чи приходять до вас за духовною підтримкою капелани? Капелани самі надають духовну підтримку у війську, так? Їм треба ділитися своєю духовною практикою, енергією, своєю молитвою. Але капелани – це також чиїсь діти. Ну, звичайно. Чи ви маєте якісь стосунки, якийсь діалог з капеланами? Ні, нема такого. Але у нас є молитва ось тут за священників, за капеланів. От ми в кінці нашої молитви є така у нас, це зараз не випускається, отут за священників. І ми молимося за всіх, за них. Я почала говорити про вашого духівника, отця Андрія Гаха. В якому напрямку він спрямовує вашу діяльність молитовну? Ну, ви знаєте його. Звісно. Правда, він особливий. Ну, він як наш син з одного боку. А з другого боку, він наш батько. Розумієте? І він дуже мудро нас веде. Дуже так. Я не раз уже порівнювала, як Божий Дух. Знаєте, так торкається тихенько, так незамітно. Отак і він. Угу. Ну, схиляє до молитви, отак. Яка роль загалом духовника у спільноті? Як ви відчуваєте? Ви як координаторка, ви маєте всіх організувати. Яка роль духовника? Ні, ну буває, що в нас, наприклад, ну важкі бувають сім'ї, ситуації, там ще щось в житті. Він у нас як і порадник, і він нам і катехізацію проводить. Кожен раз щось нове, якась тема, щось він нам має що сказати. І ми маємо теж що відповісти, і на якісь питання відповісти. Угу. Зараз готуємося до ювілейного року, наступний рік, та буде об'явлений папою. Який саме це буде рік? Це прощення. Угу. Це, і там над таїнствами роздумуємо, духовними, над чеснотами. Готуємося, щоб достойно. Ну, він весь час, от як ми тут не можемо, то він завжди готовий, завжди може. Давайте онлайн, давайте зберемося, так помолимося. Так що... Ну, без нього ми вже не уявляємо себе. Ну, от як важливо, ви сказали, він для нас і син, і він для нас як і батько. Тобто
роль духівника величезна в спільноті. Звичайно. Ви кілька разів посилалися на цю книжечку, і я думаю, що багатьох матерів, які дивляться зараз нашу програму, а можливо, не мають можливості такої долучитися до спільноти, виникне питання, а де можна придбати таку книжечку, якщо можна? Ну, немає, їх немає вільно. Там, допустимо, в магазинах таких, або... крамницях церковних, так? Так, в крамницях, або навіть от в собор прийде, що... А, просто ми вже знаємо, ну як, допустимо, зараз ми були в Зарваниці, зараз трошки проблемка, бо війна і карантин був, то трохи так, знаєте, розпорушилося. А ну, тепер в Зарваниці була, так орден у Львові випускають, але їх нема масово, отже ми не могли купити, раніше їздила жінка одна до Львова, бо в Києві їх точно нема, вони видаються у Львові. І вже нема, каже, не випускають. А це от була координатор звіщення, то я в неї взяла 20. І вже тепер спеціально роздаю. Для спільноти, так? Роздаю. В такому разі, може, можна ще раз сказати, які молитви тут сконцентровані. Може, наші глядачки чи слухачки самі знайдуть їх і якось в інтернеті роздрукують тут, собі? Ні, ну цю книжечку можна, в інтернеті навіть не знаю, чому вона є. Собор приходить до нас, і, а ну, може, хтось собі десь далеко. Ну, тут, ви знаєте, як отець Андрій наш каже, що немає значення там, яка молитва, бо тому, що тут ти ж не розкажеш, ну, от, до Ісуса. Ну, як ти прочитаєш, люди зараз не запишуть. А він каже, немає значення, основне молитися. А як ти молишся, тобі Дух Святий завжди підкаже. Навіть не знаючи імен, за кого ти звичайно, можеш. І навіть молитви не знаючи. Ти своїми словами можеш. Тільки, щоб ти єдналася з Богом, щоб Ісус бачив, що ти хочеш бути з Ним. Що тобі не байдуже своє життя і життя своїх дітей, твоїх і навіть і чужих. Хотіти. І Бог завжди виведе. Завжди. Ну, а тут є, ну, молитви першими ж подяки Богу за все, про слави. І до Отця, до Бога Отця, до Ісуса, до Матері Божої, до всіх святих ми поручаємо своїх дітей. Тобто до своїми Святого словами? Святого Духа, щоб вів наші зустрічі. Ну, так. Своїми словами, але щиро. Так, і тоді буде почути. Чи можете ви зараз, чи хотіли би ви ще запросити когось приєднатися до вашої спільноти з тих, хто нас бачить, ну, з киян, яким тут близько до Патріаршого собору, або приєднатися до інших спільнот у Києві, ви кажете, вже є дуже багато, скільки, 8 є? Ми, так, спілкуємося, зустрічаємося, ну, раз на, ну, кілька разів, 2-3, може, точно на рік, тому що у кожного... там річниця своя є, і ми вже там стараємося. От їздили разом за Рваницю, тепер знову будемо організовуватися. Ну, я би хотіла більше молоді до нас, бо ми ну, вже такі трошки, бачите, я вже не молода зовсім, і щоб молоді було, бо тому що так чогось буває, що ми виховуємо своїх дітей так, як ми знаємо. А потім ти живеш і думаєш, а чому я раніше цього не знала, що треба, щось було не так, може. Це дуже важливо, щоб молоді мами приходили. Приходили, звичайно, дивіться, молитва – це праця. Так. І це ти віддаєш своє життя, бо ти свій час тратиш, свої сили. І приходять матері, я розумію, що працюють там малі діти, треба час. Але порівняно, якщо ти там, ну, з дорогою, там, з тим всім, ну, хоча б 2-3 години в тиждень для Бога за своїх дітей, то це я не думаю, що це так багато. Хоча я теж була молода і працювала, і встигала. Ну, от таке я. На завершення я би, звичайно, хотіла, щоб найбільш переконливою було ваше резюме щодо того, що самій мамі дає молитва, коли вона молиться за дітей своїх, чужих, невідомих, незнайомих. Далеких. Хочу сказати, що проблеми не зникнуть, так, бо тому що, ну, це так, ми живемо в такому світі, але стає легше. Стає навіть поясню, дає крила, заспокоює, дає сили, це зрозуміло, але так я вже собі над цим задумувалася. Ну, так якось Дух Святий виводить, так, що ніби була проблема, а тут раз ти дивишся і якось і ти не замітив, і от розумієте, ну це все, що треба людині.
щоб бути здоровою, щоб бути сильною, щоб бути розумною. І ще й підтримувати когось. Бог і молитва, так? Бо тому що я вірю, ми були тепер з Орбаниці, я побачила, скільки людей, а це була тільки частинка. Це не всі. З Києва нас тільки 16 було, з Донецька там кілька, а там західних областей. Але наскільки, а якби всі зібралися, то це ж сила, то все-таки тримає щось наших дітей України. Що вони такі розумні в світі, вже ми це доказали, що такі світлі, такі сильні, мужні. І такі сміливі, які боронять свою країну. Так. І, можливо, боронять так довго і тримаються так довго завдяки материній молитві. Принаймні, вона точно є однією із складових успіху наших воїнів і перемоги України в цілому. І сьогоднішня наша розмова з нашою гостею, я сподіваюся, є тому доказом. Пані Люба Іванюк, координаторка спільноти «Матері в молитві» при Патріаршому соборі Воскресіння Христового Української греко-католицької церкви у Києві, була сьогодні з нами. Я вам дякую за молитву, за розповідь і за те, що ви поділилися цим дуже цінним духовним досвідом, як ще одним шляхом зцілення ран війни. І не тільки війни. Дякую вам за участь. Дякую вам за запрошення і що за вашу працю. Теж дуже потрібно. Добру розмову провадила Галина Бабій.